є громада, є кошти, хочеться як краще і хочеться мати на ці кошти ну, те, що, як ви кажете, ви заслуговуєте. Але давайте будемо будемо обмежуватися все-таки рамками законності. І є дійсно у нас в центрі ПМСД є статут. У статуті немає вказано, що ми маємо надавати круглодобово екстрену медичну допомогу. Тобто, коли станеться таке питання, як нам оформити людину, яка буде сутками працювати, скажімо так, добові, так? Ми не маємо права людину відправляти, щоб вона цілу добу працювала, тому що любе кругу, в першу чергу нас перевірять, і вже буде ця відповідальність на головному лікарі і на заступнику головного лікаря і бухгалтера. Розумієте? Це перше питання. Друге питання так само, що стосується штатного розпису. Звичайно, ви маєте право вимагати мати свою лікарню, мати свою швидку медичну допомогу. Будь ласка, у вас є комерційне неприбуткове підприємство створене. Вони зроблять собі ліцензію, працюйте. Ми не проти. Хай вам буде добре, хай вам буде краще, ніж нам. Ну, тобто тут немає ніяких таких претензій чи якихось там якісь заздрощів до вас, ви розумієте? Просто є такі рамки, які ми не можемо зарозуміти. Це так само стосується і нашого центру. Іде медична реформа, всі ви знаєте. У зв'язку з цією медичною реформою буде дуже багато іти, скажімо так, скорочення, оптимізації. Тепер так називається слово, ну, тому що я не хочу це слово називати скорочення. Оптимізація. Що таке оптимізація? Ви, можливо, вже чули, можливо, читали. Будуть амбулаторії загальної практики, які будуть формуватися, буде так звана ринкова практика, кілька лікарів буде працювати один лікар, і будуть пункти здоров'я. Пункти здоров'я будуть тільки працювати там, де є населення 750 чоловік. Це одна медична сестра і два рази буде виїжджати лікар туди. Тобто, розумієте, кругом іде оптимізація. Ми інколи станемо підприємством, а ми станемо цим підприємством, тому що ми інакше не можемо. Буде рішення сесії Олеської громади, і Олеська громада прийме це рішення, тому що не можна йти проти закону. Є вже закон, який про державні фінансові гарантії. І коли створиться комунальне підприємство, ми будемо робити по-новому ліцензію. Це вже буде не бюджетна установа. І, звичайно, ми не зможемо тримати таку штатну чисельність, тому що своїх людей ми будемо скорочувати, тобто оптимізувати знову ж таки, розумієте? Найкращий варіант для вас на сьогоднішній день, я вбачаю, все-таки робити ліцензію, і це говорилося з Анатолієм Івановичем. Але ви знову кажете, вибачаєте, знову кажете. Те, що потрібно круглодобово, ну, допустимо, там це ліцензії. Ніхто ж не говорить, що це буде круглодобово. Це все можна рішити в робочому порядку. Буде 12-часовий, допустимо, там це, ну, табелірове, допустимо, там буде з 8 до 6, наприклад. Слідуюча бригада так само. І не цілодобово не буде там у табелі, тому що ну, не можна по законодавству і так далі. Це перше. Друге, що фінансування, що опять-таки, ці, що ночні є, там не будуть платитися там, і так далі. Ми не маємо права навіть заставити людину працювати. Ну, у нас є регламентований питання стоїть, ліцензію будемо робити, як построїться лікарня. Ну, нова амбулаторія, значить, будемо робити ліцензію по-любому комунальному підприємству. Тут мова йде про тимчасове. Всі договори про тимчасове, про тимчасову оренду автомобіля, про тимчасове включення 6 штатних одиниць і за фінансування Радовецької сільської ради. Це ніяким чином не вважається. Ми вам даємо табеля, сільська рада вам перераховує гроші. Я перепрошую. І все. Щоб нам
І машина буде працювати як меддопомога на дому. А доктор Іванович, я допомога. Ви мені скажіть, будь ласка, що нам робити із нашою амбулаторією сьогоднішньою, що там є? Нам вона працювала так і працює. Вона чекає, у нас там недостатність коштів. На випадку від Радовецької сільської ради. Така стала ситуація. На невідкладну допомогу нам ніхто не виділив коштів. Оце дали медичну субвенцію на Радовецьку сільську раду. Вони її передали нам. І ці кошти, що є з недостатності, так вони на сьогоднішній день у нас є. Я розумію, буде все сесія, можливо, нам додадуть якісь кошти. Але розумієте, що мені сказати своїм працівникам так само? Нам так само треба, щоб були, якщо вже забезпечення, вам будуть платити заробітну плату, а вони хай без зарплати сидять чи як? Ну, я трошки не розумію. Чому вони без зарплати? Чого ж вони? Вони ж сьогоднішній день є недостатність. Це ти ще з будь-яким працівником. А ви як платили?